Українські дрони уразили два російські зенітні ракетно-гарматні комплекси Панцирь С1 у Білгородській області. Цей удар був проведений операторами головного управління розвідки Міноборони. Про результати цієї спецоперації опубліковано відео, на якому видно, як українські дрони уражають протиповітряні оборонні комплекси ворога. Згідно з повідомленням головного управління розвідки, 6 січня 2024 року відбулася оперативна дія, спрямована на послаблення агресора. Оператори української військової розвідки виконували удар по позиціях російської протиповітряної оборони на території Белгородської області. У результаті цього удару два зенітні ракетно-гарматних комплекси панцирь С-1, були вимкнені. Повідомляється, що ця спецоперація проведена за підтримки платформи ЮНАЙТЕД-24. Деталі проведення операції і тип ударних дронів, якими уражено зенітні комплекси російських окупантів, не розкрито гур. Наголошується, що українські збройні сили вже неодноразово знищували російські зенітні комплекси 96 К6, Панцирь С1.